Йолка Паті вже вкотре традиційно збирає активних, цілеспрямованих, яскравих і талановитих. Позаду місяць наполегливих тренувань, які наблизили юних танцівників до мети стати кращими у своїй справі. Підтримує яскравий колектив «Артес» – обласний центр служби крові. Адже відповідальні і небайдужі юні танцівники не лише пропагують донорство, а й самі планують долучитися до донорського руху з досягненням повноліття. В прошлом году у нас был проект «Елка Пати». В принципе, он проходит каждый год. И в прошлом году мы ездили в донорский центр, нам провели экскурсию. Было очень интересно, как люди сдают кровь, помогают другим людям. В принципе, если бы не было доноров, людей бы, можно сказать, не спасали. И когда мне исполнится 18, думаю, я тоже стану донором. Донорство – это круто. Я считаю, что донорство – это очень круто. И от крови и плазмы доноров зависит выздоровление, лечение или даже жизни тысячи людей. Я считаю, что доноры – это супергерои, которые готовы в любой момент прийти и помочь людям. Центр служби крові захоплюється професійністю і мудрістю наставників-танцівників, які допомагають дітям реалізувати свої здібності і підтримують у бажанні ставати кращими. Учасники масштабної «Йолка-паті» отримують подарунки від компанії «Біофарма Плазма». Протягом багатьох років у Сумському обласному центрі служби крові спільно з талановитою молоддю із обласним центром позашкільної освіти впроваджують патріотичні соціально важливі проєкти, виховують, формують донорську культуру, основи якої закладається в дитинстві. Донорский центр – это наши друзья и партнеры, которые всегда нас поддерживают, которые всегда нас вдохновляют, вместе с которыми мы делаем общие проекты. Мы счастливы, что они у нас сегодня в гостях и поддерживают наших детей. И также мы рады поддерживать всегда донорское движение. На «Йолка-паті» зібралося чимало тих, хто популяризує донорський рух – безпечну, корисну та почесну місію. Я завжди говорю про те, що не є якоюсь новиною, що наш донорський центр є столицею України, і навіть не тільки України, а й по всьому світові. І я дуже пишаюся тим, що я долучена до кола цих натхненних, потужних, могутніх людей, які дійсно допомагають людям. А також я дуже пишаюся тим, що навіть це наш перший виступ із донечкою Лєрою, так, у колективі «Артес». І я дуже, навіть я й не здивована тим, що саме донорський центр служби крові, він саме тут і в партнерах. Я навіть цьому не сумнівалася. Саме з талановитих дітей, які прагнуть допомагати іншим, виростуть справжні патріоти. В тому числі і відповідальні донори, впевнена координаторка донорського руху Олена Геренко. Донорство на Сумщині постійно зростає і міцніє. І відбувається це тому, що багато сумчан продовжують традиції донорства. І ще завдяки нашим талановитим дітям. Мені дуже приємно, що позашкілля Сумщини не тільки розвиває здібності, демонструє таланти, а ще й виховує добрих, щирих, щедрих душею дітей. Це еліта української нації. І з такими дітьми у України є майбутнє, і народжується воно саме зараз і тут. Суми – донорська столиця, і в цьому є внесок талановитих дітей і молоді Сумщини. Особливо таких, які займаються у відомому на всю Україну і далеко за її межами колективі «Артес». Дети очень профессиональные в этом коллективе, от мала до велика, это я могу констатировать, они справляются. И мы как жюри просто получаем колоссальное удовольствие, даже можно сказать, мы не судим, а мы именно как жюри выступаем. То есть мы наслаждаемся, заряжаем детей позитивом, точно так же, как и они нас. И все, всех с наступающим. Свято вдалося по-справжньому яскравим і незабутнім. Адже сповнене юною енергією, прагненням зробити цей світ добрішим, а Суми – найкращим містом на землі. Марина Карпенко, Володимир Сурков, АТВ.